Миша, молодец! Михайло Саакашвили, Крым. Михайло Саакашвили. Михайло Саакашвили, Крым, приветствую. Думчу, тоже народ має право на свій вибір. І ми вітаємо ваш європейський вибір. Ув'язані, арештовані. And to bring to judgment those who are guilty of the use of force. І прийти. Європа! Поглядає на Євромайдан. And you are looking at your courage of your youth. Дайте прийти.